Середня зарплата за травень в Одеській області становила 8 тисяч 939 гривень. Про це повідомляє Державна служба статистики. Також у відомстві зазначили, що найоплачуваніші працівники фінансової та страхової сфер діяльності 15 тисяч 385 гривень. А от низький рівень зарплат мають працівники готельно-ресторанного бізнесу 6 тисяч 512 гривень, сфери охорони здоров'я 6 тисяч 852 гривні, торгівлі 7 тисяч 140 гривень. Найнижча ж оплата у сільському господарстві 5 тисяч сім. 753 гривні.